Доброго ранку, друзі. Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Мене звуть Юля Петрова. Сьогодні субота, 25 листопада. Знаєте, вже такою недоброю традицією стало розпочинати ранок із повідомлень про російські повітряні атаки, але селяві. І в такі часи ми живемо. Головне – зберігати спокій, дбати про безпеку свою і рідних, і робити, що можеш для нашої майбутньої перемоги. Я так вважаю. І з цим розпочинаємо сьогоднішній ранок. І зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Олексій Гетьман. Ветеран російсько-української війни і майор запасу. Пане Олексію, добрий ранок. Слава Україні. Героям слава. Розпочнемо все-таки із масованої атаки шахедами. Розпочалася вона близько першої ночі, триває і досі. Києву також дісталося від уламків ворожих дронів. Ось свіжа інформація. В столиці загорівся дитсадок через атаку і збиття ворожих безпілотників. Що розуміємо, скажіть, будь ласка, про цю рашистську атаку станом на цю годину? Ну, що стосується Києва, то ще інформація про те, що 7 випало, ще летять, чи 3 залишилось, інше знищене. Тобто повітряна тривога не закінчилася, і шахедна атака ще не майже на Київщині продовжується. Чому вони це зробили? Ну, вони планували, коли почнуться холоди, робити масовані атаки, в тому числі на столицю нашої країни, не кажучи вже про критичні інфраструктурні об'єкти, ну все, що вони планували. І ми чудово знали, що вони будуть намагатися атакувати переважно шахедами, економлюючи ракети, бо ракет в них, хоча і називається велика цифра, там 800-850 ракет в них є для атак, це менше, ніж було рік тому. Ну, наприклад, тільки балістичних іскандерів, коли починалась повномасштабна агресія, росіян було 900. Тобто тільки одна номенклатура була більше, ніж зараз взагалі всіх ракет, які в них є далекобійні та високоточні, ну, відносно високоточні. Тому вони побудували цей завод по виробництву шахедів після того, як купили ліцензію, а до того просто купляли в Ірані ці БПЛА. І вони основне навантаження от при атаках буде саме на шахеди. Ну, це ми сьогодні побачили вночі в Києві, в інших містах, де переважно атакували шахеди. Ну, ми з ними вміємо боротися. Всі шахеди були знищені, але, на жаль, ті уламки після того, як шахеди були знищені, можуть впасти і завдати шкоду якимось об'єктам. Житловим приміщенням, будівлям цивільним. Так, ви знаєте, я також звернула увагу, що сьогодні рашисти атакують шахедами, вірніше, цієї ночі. От зараз продовжується повітряна тривога. Скажіть, будь ласка, то далі чекати на ракети, зокрема на балістику, і взагалі чи чекати на зміну характеру обстрілів? Пам'ятаємо, як це було минулої зими, коли перша хвиля шахеди, а потім запускали вони ракети, ну, для того, щоб якось промацати, де перебувають українські ППО, і щоб навіть казали, не встигала ППО перезаряджатися для того, щоб збивати ті ракети. От про це розкажіть. Ну, ракети і шахеди збиваються різними зенітно-ракетними комплексами, тому хвилюватись не треба, щоб вони виснажили наше ППО. Шахеди – це переважно зенітно-кулеметні комплекси, просто кулемети, які, ну, зенітні кулемети, там, ЗУ-23, ті самі гепарди, які нам передала Німеччина. Тобто це використовується такого класу зброї. Ракети, ну, на кшталт Патріот, Айріс-Ті, вони не використовуються проти шахедів, вони використовуються проти балістики. І якщо, борони Боже, вони спробують атакувати сьогодні чи от прямо зараз балістичними ракетами чи крилатими ракетами, то будуть застосовані інші зенітно-ракетні комплекси, і вони не виснажені. Вони на бойовому чергуванні. На бойовому чергуванні. Що ж, давайте поговоримо ближче про ситуацію на фронті. Нові штурми на Авдіївському напрямку не призведуть до швидкого просування росіян, пише в свіжому зведенні Американський інститут вивчення війни. Ми пам'ятаємо, що днями офіційні особи України говорили, що російські війська розпочали нову наступальну операцію в напрямку Авдіївки, що йдеться про третій, ну, такий штурм міста, говорили про його особливості, ну, а український генштаб от зараз повідомив, що щонайменше 50 російських атак на Авдіївському напрямку відбили українці 23 і 24 листопада. Надзвичайна кількість насправді. Прокоментуйте, будь ласка, і що зараз відбувається під Авдіївкою?
Ну, давав коментар Віталій Барабаш, це міський голова, ну, міської адміністрації, так, військової. Так, точніше. Він зосереджував увагу на тому, що чи залишились там цивільні люди, їх залишилось небагато. Вони не хотіли виїжджати, але зараз, після таких масованих обстрілів, майже всі люди евакуйовані, і вони перевезені в небезпечні міста. Що стосується рашистських атак, то він каже, що вони лізуть з усіх щілин, тобто їх дуже велика кількість. І, ну, стримувати таку кількість, таку навалу, вкрай важко. Але наша військова тримають оборону, нищить велику кількість ворога. Ми бачимо ці зведення, скільки там щодня знешкоджується живої сили та техніки. Ну і вони активно використовують авіацію, кидають оці ФАБ-500, ну, плануючи бомби, які дуже потужні, і там руйнують коксохімічний завод, де ми тримали оборону, і він був, ну, начебто фортеця, тому що він побудований в старі часи, там дуже товсті стіни, ну, підземна комунікація, якими можна пересуватися непомітно для ворога. Зараз, зі слов того самого пана Барабаша, що Коксахім майже перетворений в руїни, і вони, ну, не змінили тактику, а трошечки, ну, можна сказати, що трохи змінили. Так вони атакували з флангів, з Красногорівки, з Северного, Перемайського, Водяного, тобто намагаючи оточити Авдіївку, зараз вони роблять в тому числі лобові штурми, безпосередньо атакують, от, намагаються атакувати вже з трьох сторін, це наш гарнізон. Чи будемо ми там далі тримати оборону, чи будемо відходити? Ну, це питання, яке постійно піднімається. Це залежить від рішення нашого генерального штабу. Як тільки виникне ще не менше ймовірність, висока, скажімо так, ймовірність оточення нашого гарнізону, то, звісно, буде команда на відхід. Поки що є сенс там тримати наші війська, тому що, ну, завдання будь-якої армії під час війни – нищити армію ворога. І нам там це вдається біля Авдіївки, ну, знищиться велика кількість живої сили та техніки ворога. Тому доречно там тримати оборону і нищити ворога. Mm-hmm. Поки ймовірності, високої ймовірності оточення немає, ну, якщо вона, борони Боже, з'явиться, то я просто хочу, щоб не хвилювалося, що це не буде повторення Азовсталі. Буде команда на відхід, це все контролюється нашим генеральним штабом. Там просто ми знаходимося, наші війська, тому що, по-перше, це наша територія, ми маємо її отримати. А по-друге, ці місні штурми приводять до дуже великих втрат з боку росіян. І це нам, ну, це так і має бути. Ми так і маємо робити, нищити ворога. Угу. У свіжому зведенні Генштабу є інформація про те, що на 6 напрямках ворог вів штурмові дії та атаки. Поясніть, де зараз ситуація найнебезпечніша? Ну, це флангові атаки. Найнебезпечніше, ну, для нас найбільш небезпечне, це от з біки Весела, Красногорівка, з півночі і з Северної, Первомайська, з півдня. Ну, там, це намагання саме, ну, по-перше, взяти під, ну, вони знаходяться під контролем логістичні шляхи. Ну, ми розуміємо, що великих запасів боєприпасів, ну, всього, що необхідно для ведення боїв в гарнізоні в Авдіївці, немає, так не робиться. Це має постійно підвозитись, а не робити там якісь додаткові потужні склади, щоб там можна було підживити з цих складів. Тому дуже важлива логістика, щоб постійно, безперебійно туди ще, ну, підвозити все, що необхідно для ведення боїв. Росіяни намагаються цьому перешкоджати, тобто контролювати вогнем на наше під, ну, на рухи туди транспорту, які ми все перевозимо, які забираємо поранених. Ну, ще раз, поки що шлях є, можливості пересуватись є, підвозити і вивозити можливості є. Ще раз, коли буде реальна небезпека оточення, то команда на відхід буде дана одразу. Також я хотіла поговорити з вами про масштабну демобілізацію строковиків. Заявив про неї президент Зеленський, пояснення давав Олексій Данілов. А вчора президент наш провів засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Якраз на цій ставці обговорили питання мобілізації та демобілізації військових. Ну, а потім Олексій Данілов, секретар РНБО, пояснював, що військові строкової служби, термін служби яких вже закінчився, найближчим
часом будуть демобілізовані. От скажіть, що нам розуміти про цю демобілізацію, про яку кількість військових може йтися, ким їх замінять і, власне, кого мобілізуватимуть у першу чергу? Ну, про це вчора, про це в вечірньому зверненні казав президент Зеленський, що відбулося засідання ставки Верховного Головнокомандувача, що там було декілька питань, три питання. Одно з них це якраз було по поводу мобілізації, демобілізації і що з цим робити. Було прийнято рішення, це відказав президент, що це важка була нарада, тому що питання мобілізації, демобілізації стоять зараз дуже гостро. У нас є певні складнощі з мобілізацією, не всі хочуть долучатися до лав Збройних сил України. Тут є певні питання, я думаю, що це рано чи пізно, краще раніше це вирішиться. Ну і, звісно, є питання про ротацію тих військовослужбовців, які вже по півроку, рок ведуть бойові дії на лінії фронту, і є моральна, фізична втома, і люди мають привести себе до ладу, це теж нормально. Бо не може людина безперервно там більше року, ну, пробачте, жити в окопі. Це виснажує фізично і морально. Тому скільки людей буде демобілізовано, ну, це є інформація закрита, тому що скільки в нас військовослужбовців зараз знаходиться на лінії зіткнення, єдине, що так, пробачте ж. Єдина інформація, яка є відкрита, це яка в нас мобілізаційна спроможність нашої країни, скільки ми можемо долучити людей в разі крайньої необхідності. Оця цифра є відкрита, це цифра дорівнює 1 мільйон військовослужбовців. Тобто ми можемо долучити до наших збройних сил 1 мільйон людей, якщо буде така потреба. Тому скільки буде звільнено срочників? Ну, вони будуть звільнені, але ми маємо розуміти, що звільнившись з строкової служби, людина одразу стає, потрапляє в резерв, і він може бути через деякий час, ну, тут треба от важко сказати, через який час, скільки треба людині дати на відпочинок, він може бути мобілізований вже по мобілізаційно, не по призову, а по мобілізації. Тому от тут питання, оце питання, я думаю, мав на увазі президент, що от це найбільше гостре питання, бо як тут бути? Людина, ну, людина відслужила, от зараз звільнилася, чи рік тому звільнилася, чи 5 років тому звільнилася. Він військовозобов'язаним залишається. Він має бути мобілізований. От людина сьогодні звільнилася. Коли можна його мобілізувати? Через 2 дні, через півроку. От тут це питання відкрите. Я думаю, воно зараз буде якось відпрацьовуватися і будуть прийняті певні рішення. Будуть прийняті рішення. Ну, а самі процеси демобілізації і мобілізації новеньких, так би мовити, як вони можуть відбитися на ситуації на фронті? Це ж поступово якось має відбуватися, хвилями також. Тут дуже позитивно, тому що треба свіжі сили, треба людей, які, ну, ми не Росія, слава Богу, ніхто не буде кидати людей свіжомобілізованих одразу в бій, вони будуть проходити навіть не місячно, а щонайменше, як це було офіційне повідомлення, щонайменше 2-місячну підготовку для того, щоб, ну, хто служив, пригадав навики, хто не служив, щоб отримав ці навики. Це навчання відбувається не тільки на території України, ми знаємо, в Великій Британії вже було підготовлено, ну, по різним оцінкам, в Великій Британії, ми ж європейські країни, більше 100 тисяч наших військовослужбовців проходили навчання там. Цілком можливо, що ті свіжо мобілізовані якраз поїдуть в європейські країни там здобувати певні навики. Там людей розподіляють по їхнім фаховим здібностям. Тобто, якщо людина, ну, наприклад, гарний водій, то ніхто його не пропонує стати йому там кухарем чи стрільцем. І навпаки, тобто там йде певне розподіл людей по, ну, це так звана військово-облікова спеціальність, і згідно цих напрямків йде вже більш деталізована підготовка. Чому за кордоном? Ну, тому що в нас нема міста, куди не може прилетіти, а люди мають знаходитись, ну, не розпрошено, а більш-менш компактно, ну, для того, щоб можна було краще проводити навчання. Тому велика кількість наших військовослужбовців навчається за кордоном. І після того, як вони проходять цю підготовку, вони повертаються в Україну, і тоді вже можна проводити ротацію. Це формується нова, ну, чи доформовуються ті бригади, які вже є, чи формується нова бригада. Ми вже знаємо, під прапором Міністерства внутрішніх справ сформовано велика кількість бригад. Там, ну, кажуть, що 8, насправді там 11, ну, хто знає, скільки там це не є таке велику таємницю. І от, і, звісно, там проводиться ще те, що ми бачимо на Херсонщині. Там проводиться вже півроку навчання сил спеціальних операцій.
так званих командос, тобто люди, які, ну, морська піхота, яка може з води робити певні наступальні дії. От так, так воно відбувається. Тому якогось критичної ситуації немає. Так, це важкі питання з мобілізацією, бо ми бачимо настрої деяких невеликої частини суспільства. Плюс до того ж, ми чули про намагання росіян спровокувати конфлікт всередині нашої країни, бо їм так буде зручніше вести бойові дії. І от починати провокувати людей на якихось протестних дії, що треба це проти мобілізації, і починати розмухувати начебто конфлікт між політичним керівництвом нашої країни і військовим. Ну, ніякого конфлікту немає. Вчора на ставці Верховного командувача виступав пан Залужний, тобто доповідав ситуацію на фронті. Тобто йде робоче питання, все йде як має йти під час війни. Але от ці спроби росіян, вони не будуть припинятися, тому треба дуже обережно відноситись до якоїсь інформації, бо дуже багато гуляють фейків. Угу. Завдання Російської Федерації єдине – це зробити певну нестабільність всередині нашої країни. Треба це розуміти і не піддаватися, як то кажуть, на такі от... Ні, такі провокації. Тим часом ми розуміємо, що у самій Росії не все гаразд, так би мовити, із мобілізацією, тому що Путін зараз тягнутиме, вочевидь, до виборів і не оголошуватиме пряму відкриту мобілізацію. А тим часом людей або цього живого м'яса, даруйте, їм зараз також не вистачає. І зараз країною починають ширитися протести, протестні настрої, насправді, виникають серед громадянок Російської Федерації, так, чи їх синів відправляють в Україну воювати, а вони не знають, чому і навіщо. Ну, ми також про це маємо пам'ятати. Так, навіть в Москві, в Санкт-Петербурзі, тобто в великих російських місцях, вже починаються певні протестні рухи. Це дуже добре, бо люди там не розуміють, куди долучають їхніх там чоловіків, дітей, батьків, навіщо це треба. Ну, починається це дуже добре. А Путін, 15-17 березня буде вибори президента Російської Федерації. Ми розуміємо, хто там буде перемагати, але от, щоб не збурювати суспільство, йому треба навпаки якісь переможні реляції на лінії фронту. Коли він офіційно буде сам себе висунув на як кандидата в президенти. От тому такі бої під Авдіївки, бо вони носять не військовий, а політичний сенс. Ну і до кінця березня, швидше за все, ніякої мобілізації росіяни проводити не будуть. Ну, це добра новина, але далі ж вони зможуть провести. Тут і так зараз у нас на цій війні 450 тисяч росіян. Це дуже втричі більше, ніж було при повномасштабному вторгненні. А ще додадуть, тут серйозні питання. Я хотіла з вами коротко, бодай, про наш український Крим поговорити. Вашингтон-Пост напередодні написала, що Росія збирається побудувати підводний тунель із Криму до Російської Федерації за допомогою Китаю. А от поясніть, будь ласка, що з того тунелю? Скільки часу, напевно, знадобиться на його будівництво? Правда, враховуючи досвід китайців, які лікарні, вони там то за 2 дні казали будували, то за 10 під час ковіду. Таке. Але насправді, що про цей тунель розуміти? Ну, була коментар офіційних представників Російської Федерації, там того самого Піскова, який назвав, що це не відповідає дійсності. Ну, з іншого боку, цілком можна припустити, що вони збираються це робити, бо це дуже важлива логістична артерія для постачання всього, що необхідно в Крим. Є тільки дві залізниці, по яким вони можуть перевозити велику кількість живої сили та техніки. Це от залізниця з умовно материкової частини Росії через Волноваху, Токмак і Долженкоя, і інша – це Керченський міст. Залізниця через Токмак, скажімо так, вона під нашим вогневим контролем, поки не фізичним, але вогневим, а Керченський міст, вже наше головне управління розвідки і Служба безпеки казала, що йому залишилось недовго. Тому, перерізавши ці дві артерії, по ним перепередається в Крим і на це угрупування Дніпр. Біля Херсонщини 90% всього, що необхідно. 10% залишається на автомобільний і водяний транспорт. Тому росіяни це чудово розуміють. Ну, намагаються зараз побудувати залізницю вздовж узбережжя Азовського моря, максимально на південь від лінії фронту.
Ну і звісно, ще підстрахувати оцю залізницю, щоб була інша ракатна дорога. І цілком можливо пропустити, що вони будуть намагатися побудувати тунель, бо зруйнований Керченський міст – це вже половина тої логістики, яка в них є, буде зруйнована. А це не просто погано, це вкрай небезпечно для цього угрупування в Криму, бо вони залишаться просто там в них. Те, що в них там є зараз на оперативному зберіганні, це на місяць, на два максимум, а далі все. Україна може якось завадити цьому процесу будівництва тунелю? Я думаю, може, по великому рахунку. Хоча, ви знаєте, ну, чесно кажучи, це теоретично можливо побудувати. Ми вже пам'ятаємо, які там ґрунти. Було багато розмов, що сам Керченський міст довго не простить, бо там немає такого твердого ґрунту, на який мали б ці опори спиратися. Це залежить, по суті, від технологій, а цих технологій в росіян, напевно, зараз немає. Пане Олексію, даруйте, перебила вас. Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни і майор запасу, спілкувався зі мною. Друзі, підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.